Свято 8 березня. Воно з'явилось як день боротьби жінок за свої права. У радянські часи майже втратило свій політичний сенс та перетворилося на чудовий привід привітати прекрасну половину людства. Навіть у незалежній Україні деякий час 8 березня залишалося святковим вихідним днем. А що зараз думають про 8 березня? Про це дівчата, що відвідують студію журналістика, поговорили з киянами різного віку та з нашими кадетами і шляхетними панянками. Ви святкуєте 8 березня, як саме? Ми вітаємо своїх бабусь, так, Анюта? Так. Чи є особливості святкувати 8 березня саме в Україні? Чи відзначаємо його як усі? Я не знаю, для нас це сімейне свято більше. На демонстрації не ходимо. Публічні місця не ходимо. Яким новим викликам протистоїть жінка сьогодні? За що їй зараз потрібно боротися? Ой, у жінки ще більше проблем. І, ну, я не знаю, як сказати. Ми всі в одному світі живемо і бачимо, що відбувається. Може, ви ще знаєте, там, не знаю, якісь стереотипи, які ви... Які би ви хотіли поміняти? Стереотипи? Я сподіваюся, що в нас час вже немає стереотипів щодо обов'язків чи професій жіночих або чоловічих. Ну, в нашій сім'ї немає розділення на чоловічу і жіночу роботу. Які історії успіху жінок ви знаєте? Затрудняюся відповідати. Може, якісь там письменниці, мовознавці? Не відповім. Чи згодні ви з тим, що сьогодні жінка має рівні права з чоловіками? Так, згодна. Згодна. Дякуємо, до побачення. Дякуємо вам. Мене звати Любов, дуже приємно. Ви святкуєте 8 березня, як саме? Так, в нашій родині святкують 8 березня. У мене дітки роблять нам святкові відкритки такі гарні. Чоловік дарує квіти. Ну і загалом це все. Тобто так от в сімейному колі відмічаємо. Чи є особливості святкувати 8 березня саме в Україні? Чи ми відзначаємо його як усі? Я думаю, що раніше в нас було якось більш святково, відмічали це свято, більш загальному такому, більш загально. Зараз, я думаю, кожен вибирає формат свята собі сам. Адже зараз вже 8 березня не таке велике свято, як було раніше, тому кожна родина чи кожен колектив вибирає сам, як йому святкувати, ну і в такому форматі святкують. Яка роль жінки у сучасному світі? Чи змінилася вона в останні роки? Ну, я думаю, що якщо взяти в глобальному сенсі, то роль жінки не змінилася. Якщо взяти в такому менш глобальному, то так, вона змінилася, вона стала набагато більшою. Жінки почали працювати на рівні з чоловіками, займати дуже високі посади на рівні з чоловіками. Це вважається вже нормою. Раніше це нормою не вважалося. Вважалося більше, що чоловік заслуговує на більш, скажімо так, високі зарплати, високі посади, має більшу цінність у сучасному житті, ніж жінка. Зараз це все змінилося, зараз жінки стали на рівні з чоловіками. Яким новим викликом протистоїть жінка сьогодні? За що їй зараз потрібно боротися? Ой, ну, в реаліях сучасності, я думаю, що українській жінці перш за все потрібно боротися за збереження нашої нації, за збереження нашого генофонду. Тобто це не тільки там народжувати дітей, а якщо в неї є діти, то вона повинна своїм дітям розказувати про свою країну, про її історію, про передавати свої якісь надбання національні,
І це все лягає на плечі жінки. Ну, це все має бути передаватися наступним поколінням, щоб воно не забулося і ніде не втратилося. Тому що зараз багато людей роз'їхалося по всьому світу, багато українців, і отакі от національні надбання, вони стираються в інших країнах. І от зараз саме українська жінка має це все передавати своїм дітям, щоб нічого не втратилося в історії, ну, з плином часу. Як ви вважаєте, зараз потрібні стереотипи? Ні, не потрібні. Стереотипи в нас час, вони тільки гальмують прогрес, гальмують все. Потрібно їх відкидати, потрібно йти вперед і не дивитися на те, що встановлювали там прийдешні покоління. Потрібно жити так, як підказує тобі твоя совість, підказує тобі твоє виховання, і не дивитися на ті стереотипи, які тобі насаджували і, ну, раніше, скажімо так. Які історії успіху жінок ви знаєте? Ой, ну дуже багато. В нас українська історія дуже багата на жінок визначних, починаючи з древніх князів. Тобто це були і княгиня Ольга, і княгиня Анна, які підкорювали Європу своїми діяннями. От. І в сучасності теж дуже багато і українських жінок також мають, скажімо так, великий успіх у суспільстві, от, і творять нинішню історію також. Чи згодні ви з тим, що сьогодні жінка має рівні права з чоловіками? Ну, я б не сказала, що максимально рівні, але на сьогоднішній день сучасні жінки, вони намагаються урівнятися в правах з чоловіками. І, в принципі, в деяких, скажімо, аспектах вони досягають успіху у цьому. Тобто вони максимально там намагаються бути як чоловіки. Дякую за відповідь. До побачення. До побачення. Дякую вам. Представтесь, будь ласка. Зоя і Віра. Чи знаєте, яке свято буде відзначатися 8 березня? Так, ну, День жінок. Чи відзначаєте ви 8 березня? Відзначаємо. Я ні, тому що ми вважаємо, що це російське свято. А як ви саме відзначаєте це свято? Ну, ми ходимо, можливо, в якісь ресторани, кафешки, ось так. Чи знаєте, звідки пішло це свято? Ні, не знаю. Це свято пішло з Лондона. Саме в цей день жінки стали на протест за свої права. Чи знаєте ви, який рекорд книги Гіннеса пов'язаний з 8 березня? Ні, не знаю. Це найбільший букет, який важив 2 кілограми 297 грам. Чи плануєте ви комусь щось дарувати? Ну, можливо, ну, мамі, близьким, можливо, і, ну, ось так. Ми сьогодні в школі дарували, вчительці робили на технологіях, букетики дарували класному керівнику. Чи бажаєте ви отримати подарунок в цей день? Так, мабуть. Чи знаєте ви, як називалося це свято до того, як його назвали Міжнародним жіночим днем? Міжнародний день боротьби за права жінок. Які ще ви знаєте традиції на 8 березня, окрім дарування квітів? Чоловіки миють посуд. Ну, а може ще якісь там ходити в ресторан? Там? Ні, я не знаю ніяких, крім дарування квітів і все. А які ваші особисті традиції пов'язані з цим днем? Ні, у нас немає особистих. Дякуємо вам за інтерв'ю. Добрий день, представтесь, будь ласка. Добрий день. Мене звуть Олег Миколайович. А мене Ганна Петрівна. Приємно. Ви святкуєте 8 березня. Як саме? Поздоровляю свою дружину. Ну, я не вважаю це дуже великим святом. Все своє життя. По гендерним признакам свято мені не подобається. Мені подобається свято кожен день, коли в душі свято.
Чи є особливості святкування 8 березня саме в Україні? Чи ми відзначаємо його як усі? Як усі, я думаю, що як усі. Воно зовсім не значить те, що який зараз воно має смисл, ну, скажи мені, я тобі скажу по-українськи. У нього зовсім інші були коріння. Це свято, яке відзначали жінки, які боролися за свої права. І зовсім це не було свято таке веселе, феєричне. А тут працюють, ну, був вихідний день, то й жінкам потрібно свято. От вони працюють. Яка ваша думка? Я згоден з жінкою цілком. Я радянська людина, святкував так, як і усі. Звикли. Яким новим викликам протистоїть жінка сьогодні? За що їй зараз потрібно боротися? Ой, ви знаєте, ми свої вже боролися. За що боротися? Я думаю, це б краще би молодчик питали. Я думаю, що завжди є за що боротися. За що боротися? Дуже багато безправних людей в Східній Азії. Мають боротися за свої права, вони дуже принижені. Звичайно, що є жінки, за що боротися у світі. Та й в нас є за що. Я не думаю, що всі скрізь рівні. Я не думаю, що жінки мають такі самі права, як і чоловіки в деяких випадках. А може і часто. Мають і не ту зарплату, і не так по кар'єрній своїй східкам підіймаються. Та думаю, що є за що. Яка роль жінки у сучасному світі? Чи змінилася вона за останні роки? Яка роль? Досить велика. В розвинених країнах дуже велика. Займають і великі пости і в керівництві, і в парламенті, і навіть військові. Ми знаємо, що в Штатах вони мають і військові такі... Речечі. Так, хто завгодно може бути. Які історії успіху жінок ви знаєте? Історії успіху? Ой, так, навскидку. Тетчер. А, ну, якщо це таких великих. Залізна леді. Маргарет Тетчер. Може, якісь там мовознавці, письменниці? Сучасні? Угу. Я люблю Ліну Костенко, велику, чудова наша поетеса. Чи згодні ви з тим, що сьогодні жінка має рівні права з чоловіками? Я маю. А за всіх я не можу сказати. Чи вважаєте ви, що зараз потрібні стереотипи? Та куди від них дінешся? Вони є і будуть. Дякую, до побачення. Добрий день, присаджуйтесь, будь ласка. Тарасчук Матвій. Новіков Єгор. Ви святкуєте 8 березня, як саме? Ми з татом подаруємо мамі подарунок. І ми також. Який? Не буду казати те, що це не можна сказати. А як квіти і конфети? Чи є особливості святкування 8 березня саме в Україні? Чи ми відзначаємо його як усі? Так. Так. Ну, в колі сім'ї, типу. А ну, тебе? Так. У мене так само. Допомагаємо. Так, допомагаємо і самі там, наприклад, робимо уроки. Типу, що батьки потім, якщо що треба, щоб перевірили, а потім, наприклад, переписати в чистовик, наприклад. Ну, подарувати якісь там квіти, малюнок, шоколадку. Так, ми приїдемо 7-го і 8-го подарую. Я якийсь конвертик можу щось. Я також. Конверт і шоколадку. Молодці. Справжні чоловіки. Молодці. Представтесь, будь ласка. Дейнега Матвій. Мельник Владислав. Чи знаєте, яке свято буде відзначатися 8 березня? День всіх дівчат. День дівчат. Чи відзначаєте ви 8 березня? Так. Хлопці – ні. Ну, а з родиною, там, з сім'єю? Так. А як саме? Я привітаю всіх дівчат своєї родини і буду відмічати на вихідних. Я привітаю всіх дівчат сім'ї, зроблю мамі та сестрі подарунок та все. Який подарунок? Квіти.
А знаєте ви, звідки пішло це свято? Ні. Ні. Це свято пішло з Лондона. Саме в цей день жінки вийшли на протест за свої права. А чи плануєте ви ще комусь дарувати, окрім своєї родини? Так. Ні. А кому саме? Ну, ті... Як це буде? Тітка чи як? Кумі. Ну, як це? Маміній кумі, а моїй тітці. Чи знаєте ви, який рекорд книги Гіннеса пов'язаний з 8 березня? Ні. Це найбільший букет, який важив 2 кілограми і 297 грам. Чи знаєте ви, як називали це свято до того, як назвали Міжнародним жіночим днем? Ні. Ні. Це був Міжнародний день боротьби за права жінок. Які ваші особисті традиції пов'язані з цим святом? Що моя мама дуже рано в цей день прокидається, а ми не спиваємо з татом їй подарити подарунок. А у вас які традиції? Немає. Ну, дякуємо вам за інтерв'ю. Ви святкуєте 8 березня, як саме? Ну, якщо це чесно, моя сім'я не так часто святкує 8 березня. Моя сім'я святкує тим, що вечором за столом. І що ви робите? Чому ви не святкуєте 8 березня? Ну, ми раніше святкували зі своєю сім'єю, а зараз, коли з'явилася маленька дитина, то ми перестали святкувати. У тебе з'явився братик чи сестричка? Братик. Ми мамі даруємо квіти, всякі букети, там... всякі столи скляні, красиві, але так, щоб як раніше по ресторанам кудись ходити, ми зараз не ходимо. Ми з дідусем можемо з'їздити кудись і там бабусю повезти в якийсь магазин одягу або всякі, ну, не дорогі магазини, але все одно і не дешеві. Ну, ми даємо мамі віддохнути, а з татом або братом готуємо їсти на вечір. Ну, завжди букет квітів. Чи збираєтесь ви щось дарувати комусь із ліцею? Подумати треба. Наприклад, 6 А. Ні. Якщо тільки спільний подарунок, а так якщо, наприклад, одній дівчині, то ні. Що саме ти збираєшся дарувати? Ну, Юлі Валерівні я б хотів подарувати. Я на прошле 8 березня їй дарував квіти, цукерки та всякі вироби з квілінг, наприклад. Яким новим викликом протистоїть жінка сьогодні? За що їй потрібно зараз боротися? За свої та права сім'ї. Яка роль жінки у сучасному світі? Чи змінилася вона в останні роки? Дуже змінилася. Тому що, наприклад, попереднє запитання взяти, то раніше жінки працювали в полі та, ну, або десь на врожаях, а зараз набагато легше жінці, яка ще добре вчилася в школі, піти на роботу. Які історії успіху жінок ви знаєте? Ірина Жиленко. Ну, Ірина Жиленко дуже видатна, ну, як письменниця, не творів, а маленьких оповідань, і завжди зацікавлює малих діток. Анна Альт – зарубіжна письменниця, яка стала популярною Тевіром «35 кіло надії». І все.
Чи згодні ви з тим, що жінка та чоловік мають однакові права? Так. Так. Чи вважаєте ви, що жінки та чоловіки мають однакові обов'язки? Ну, я вважаю, що скоріш за все так, тому що жінка ж теж може працювати і для сім'ї, як і для сім'ї, і для себе. Не дуже. Ви зараз погоджуєтесь з стереотипами? Ні, не погоджуюсь. Ні. Добре, дякую, до побачення. Добрий день, представтесь, будь ласка. Я Кратка Тарина. З 8 класу. Чи знаєте ви, яке свято буде відзначатися 8 березня? Так. Яке? Ну, День жінок. Чи відзначаєте ви з своєю родиною це свято? Ну, частково. А як саме? Та просто. Знаєте ви, звідки пішло це свято? Ні. Це свято пішло з Лондона. Саме в цей день жінки стали на протест за свої права. Чи плануєте ви комусь щось дарувати? Думаю, мамі. А комусь з ліцею, може, подругам? Ні. А чи бажаєте ви отримати подарунок? Звичайно. Чи знаєте ви, який рекорд книги Гіннеса пов'язаний з 8 березнем? Ні. Це найбільший букет, який важив 2 кілограми і 297 грам. Які ще ви знаєте традиції на 8 березня, окрім дарування квітів? Дарування подарунків? Так. Чи є у вас особисті традиції, пов'язані з цим святом? Ну, напевно, ну, мамі кожен рік дарую якісь подарунки. А які саме? Ну, завжди по-різному. Інколи квіти, інколи там якісь солодощі. Дякую вам за інтерв'ю. Мене звати Даша. Ви святкуєте 8 березня, як саме? Ну так, ми. Тато мені з мамою дарує там квіти, може, щось таке. Потім ми вечеряємо разом. Може, ви даруєте щось своїй мамі? Так, я листівочки їй дарую. Чи є особливості святкування 8 березня саме в Україні? Чи ми відзначаємо його як усі? Ну, я думаю так, тому що у нас традиції зовсім інші. А так ми відмічаємо, ну, по-сучасному, можна сказати. Яка роль жінки у сучасному світі? Чи змінилася вона в останні роки? Ну, жінка, вона може працювати, вона може виховувати нове покоління, яке потім буде працювати заради нашого, ну, майбутнього нашої країни. Яким новим викликам протистоїть жінка сьогодні? За що їй зараз потрібно боротися? Я думаю, їй треба боротися за свої права, проти дискримінації жінок. Тому що зараз деякі чоловіки недооцінюють жінок і вважають, що вони повинні тільки прибирати там, і так далі. Які історії успіху жінок ви знаєте? Ну, жінки, вони багато чого робили для нашого майбутнього, там багато відкриттів робили, багато науковців є жінок зараз. Яких ви знаєте? Ой. Може, мовознавців, письменниць? Ну, письменниці у нас є багато. Ну, наприклад, Ліна Костенко, вона хоч і вже, ну, не в молодому віці, але все одно. А вона займається, ну, своєю улюбленою справою, не здається. Чи згодні ви з тим, що сьогодні жінка має рівні права з чоловіками? Так. Ну, просто іноді буває таке, що на роботах там чоловікам дають вищі зарплати, ніж жінкам. Це неправильно, тому що всі працюють однаково.
А вважаєте ви, що стереотипи повинні зараз в нашому світі? Ну, у нас є стереотипи, і вони всі неправильні, тому що жінка, вона теж має право працювати, вона теж має право, ну, не тільки сидіти вдома і робити тільки те, що її чоловік скаже. Вона має право на власний вибір там. Дякую за відповідь. До побачення. До побачення. Представтесь, будь ласка. Лишенко Вячеслав. Тема нашого сьогоднішнього соціального опитування – 8 березня. Як ви вважаєте, чи потрібно це свято взагалі? Ну, це свято я не вважаю за свято. Увагу дівчатам треба постійно приділяти. Кожен день. Я з вами згодна. Ваша думка, навіщо взагалі святкують 8 березня? Ну, це анахронізм радянський. Я думаю, що через деякий час ми від цього відійдемо. Я думаю, вам відомо, що свято 8 березня перенесли на день народження Лесі Українки. Як ви вважаєте, це правильне рішення? Ну, це рішення правильне. А чому тоді не перенесли на день народження Тараса Шевченка, у якого день народження 9 березня? Ну, це ж Лесі Українка, свято весни, жіночності. Я вважаю, Лесі Українка – це правильне рішення. Дякую вам велике. Нема за що. До побачення. Добрий день, дівчата. Добрий день. Можете представитися, будь ласка? Агріпіна. Ліза. Тема інтерв'ю 8 березня. Чи визначаєте ви цей міжнародний жіночий день? Мені. Так. Чи знаєте ви, який посил несе це свято? Ні. Ні. Зрозуміло. Чи є якісь жінки у вашому житті, на яких би ви хотіли рівнятися? Ні. Так. А які? Яка? Моя старша сестра. Вона старша мене на 11 років. Вона подає гарний приклад. Наприклад, багато старших сестер ведуть себе якось, ну, не дуже гарно. Вона не матюкається, наприклад, багато хто. Вона тебе, ну, типу, дуже хороша, вона завжди зі мною гуляє, там, дуже гарно себе веде. Ну, типу, не так, як всі це бігають, кричать, можливо, є такі. Зрозуміло. Можливо, вона допомагає тобі у навчанні, або тобі хочеться, можливо, за нею якось повторювати щось, ти з неї береш якісь качества характеру? Ні, таке ні. На вашу думку, це свято відіграє якусь роль у суспільстві? Так. А як ви думаєте, яку? Ну, тобто, що там дуже гарне свято, що жінок там квіти дарують. Це все. Подарунки. Так, подарунки. Зрозуміло. Чи є якісь у вас традиції в цей день у сім'ї? Якісь, можливо, квіти? Ми якраз в школі будемо робити для них подарунок. Тато дарує мамі і мені квіти. Завжди великі букети приносить. Дуже круто, класно. Які для вас цінності важливі у жінках, дівчатах? Я навіть не знаю, щось таке навіть. Я теж. Дякую за інтерв'ю. Будь ласка. Представтесь, будь ласка. Моє ім'я Лідія Леонідівна Рибкіна. Приємно познайомитись. Що означає для вас свято 8 березня? Це дуже добре свято. Я дуже довго вже живу на цьому світі, і кожен рік мене поздоровлювали з цим святом. Мені би дуже хотілося, щоб воно продовжилось. Бо ж це дуже приємний день. Мені багато років. І в ті роки, коли я вчилась в школі, нас не поздоровляли хлопці з цим праздником. Тоді всі думали, що це свято жінок, а ми були дівчинки. Ми не поздоровляли хлопців з Днем Армії, а вони не поздоровляли нас з цим святом. І мені моя дочка
вчителька, вона вчить дітей здесь у Києві. І коли вона розповідала мені, що буквально перший, другий, третій клас поздравляють дівчаток, поздравляють хлопців, ну я, як сказав один чоловік, може це і правильно, але я цього не розуміла. Для мене це свято жінок. Які, на вашу думку, роль жінок у сучасному світі? Великі. Бо без жінок не було б сучасного світу. Як ви подивитесь, навіть в нас ще командують мужчини, чоловіки. А от за других, інших країнах, там вже дуже багато вийшли на перші ролі жінки. І в цих країнах дуже добре себе люди почувають. Які можливості ви бачите для покращення статусу жінок у світі? Які можливості? Ці можливості великі, але наші жінки ще не розуміють, що вони можуть здійснити в цьому світі. Треба їх вчити. Чи є стереотипи щодо жінок і які потрібно побороти? Дуже великий стереотип. Жінки повинні знаходитись вдома, готувати їжу, прибирати. Да, це теж повинні діяти і жінки, і чоловіки. Бо всі наші хати люблять нас, якщо ми їх любимо. Як саме ви плануєте святкувати це свято цього року? Вже 2 роки я не святкую, не одне свято. Я приїхала з Херсону. Там дуже погано. Там люди не святкують цей праздник, це свято. І я теж не можу. Я теж не святкую свій день народження. Все, дякую вам за відповіді. Бажаю вам гарного дня. Вам теж гарного дня. До побачення. До побачення. Добрий день. Добрий день. Представте, будь ласка. Анастасія. Приємно познайомитися. Як ви вважаєте, 8 березня треба святкувати? З огляду на теперішній час, що у нас дійсно війна, це, скажімо так, я вважаю, що зараз не на часі до святкування, тому що кожен день думаєш, як там ці хлопці нас обороняють. Ми їм дуже вдячні. От, я вважаю, що поки зараз війна, дійсно святкування недоречне. Угу, дякую. А що означає 8 березня? Особисто для мене це просто день приходу весни. А весна в мене особисто асоціюється з гарними дівчатами, які такі квітучі. І хочеться дійсно вітати жінок, дякувати їм за все, там, матерям, бабусям. І так зустрічати весну. Зрозуміло. Треба святкувати 8 березня, чи його перенесли День українських жінок на 25 лютого? Що потрібно більше святкувати? Насправді байдуже, коли його святкувати, коли керівництво нам скаже нашої держави, тоді будемо. Ну, приємніше, насправді, коли це сонячний весняний день. А що вам дарує ваш чоловік на 8 березня? Зазвичай квіти. І все? Все, і кохання. Саме головне – кохання. Ну, зараз, останні 2 роки, ми зараз не святкуємо, а до війни, так, і до бонусів, так, були і романтичні вечері, і прогулянки, так, все було. А коли ви були в школі, вас якось вітали хлопці, може, у вашому класі або паралельно? Це було дуже приємно, так, я пам'ятаю, ми коли були школярками, то так, причому це було дуже цікаво, тому що хлопці особисто самі там робили якісь вироби своїми руками, і от зараз, коли ти вже дорослий, розумієш, наскільки це цінно і приємно, коли для тебе людина настільки старається. А вам батько дарував якийсь подарунок на 8 березня?
О, це прям це найкраще свято, тому що я пам'ятаю, що мама там і бабуся, вони просто були найщасливішими, тому що це були ті дні, коли вони взагалі нічого не робили і могли там забажати все, що завгодно. Тобто там хоч у подорож кудись якусь невеличку, там щось таке. Тобто тато обов'язково з братом, в мене ще брат, і вони обов'язково заздалегідь за день готувалися, все прибирали, готували на стіну. Тобто це дуже приємне свято, тому що так, це такі спогади, що чоловіча половина родини максимально виконує всі речі, щоб жінки були щасливими. А брат вам щось дарував? Так, мене брат дарував. Точно пам'ятаю, дарував? Да, да, да. Зазвичай якісь іграшки, тому що коли я була юна, то з іграшками було ну, важко, і він знаходив якісь цікаві іграшки. Я пам'ятаю, навіть мені колись привіз якоїсь країни Барбі. Оце прям було супер, я була найщасливішою дівчиною. А він старший брат. Так, а на скільки? На 10 років. Дякую вам велике. Вам дякую, на все добре. До побачення. До побачення.